Дивіться у цьому випуску тижня «Енерго», коли попередників згадують із вдячністю. Цьогорічна весна могла стати 80-ю для Олександра Сергійовича Дитюка. Хмельницькобленерго – одна із найкращих обласних енергопостачальних компаній в Україні. В основі її успіху насамперед люди, які працюють у компанії тепер і які створювали її матеріальну базу упродовж багатьох десятиліть. Один із найуспішніших керманичів Хмельницькобленерго, на чию долю дістався нелегкий період переходу від планової економіки до ринкової – Олександр Сергійович Дитюк. Цьогорічна весна могла би стати для нього ювілейною – 80-ю, однак доля відміряла йому недовгий земний шлях, тривалістю всього у 68 літ. Простий селянський хлопець із Славутського району після школи здобув професію інженера-електрика у Львівському сільськогосподарському інституті. З дипломом вишу повернувся на Хмельниччину і відразу занурився у вир улюбленої роботи. Обіймаючи різні посади, сходинка за сходинкою підіймався на найвищий щабель обласної енергетики. У 1995 році на зламі двох економічних епох йому довірили очолити компанію «Хмельницькобленерго». У непростий час він зумів згуртувати навколо себе потужний загін фахівців і вивести підприємство з економічної кризи на нові господарські обрії. За це Олександр Сергійович здобув велику повагу від колег та визнання держави. І хоч його вже 12 літ немає серед живих, колеги пам'ятають і вдячно згадують заслуженого енергетика України Олександра Дитюка, з яким їм пощастило бути сучасниками. Далі в передачі трохи стратегії, трохи фарби, трохи синців і море задоволення, як енергетики у пейнтбол грали. В нас просто була така ідея, ми хотіли просто вийти на весняний шашлик, вот. Ну, колективом зібратися. І так як ми просто не хотіли вийти, ми хотіли щось цікаве організувати, тому ми придумали таку ідею, як пейнтбол. Надумали та й втілили. Скориставшись сонячним вихідним, озброїлися, так би мовити, до зубів та й вирушили у заміській нетрі змагатися в умінні грати в пейнтбол. Вийшла справжнісінька міні-війна. Правда, замість убитих – умовно вбиті, а замість анексій та контрибуцій – море якісного адреналіну. Грала перший раз, було дуже захопливо. Море адреналіну. Спочатку не знали, куди бігти, що робити, потім якось воно тягнулося. Ну, дуже класно, море емоцій. Першою рушійною силою для такої вилазки на свіже повітря став остаточний прихід весни. Сніг зійшов і весняний поклик шашликів змусив їх вибратися на вільний простір. А жага до змістовного відпочинку, зрештою, дала їм в руки рушниці для пейнтболу. Як відомо, що спорт завжди культивувався працівниками ПАТ «Хмельницькобленерго», організовувалися спартакіади по різним видам спорту. Відповідно, в колективу з'явилася така нетрадиційна ідея, сніг зійшов, щоб провести час, як вже було сказано, працівниками і пінболістами. На самому початку було вдягання у форму та ретельне заряджання рушниць маркерів кульками з фарбою. Гравці поділились на два табори – жовтих і помаранчевих, залежно від кольору нашийної хустки. Визначившись зі своїми та чужими, вирушили на позиції і зав'язався запеклий бій. У чомусь рівний, подекуди нерівний, але з велетенським зарядом позитивних емоцій. Дуже хочеться поблагодарити організаторів цього праздника. Нам дуже подобалось і будемо сподіватися, що будемо збиратися почаще на такий вид спорту. Тому що це і колектив сплочає, і фізична форма підтримується в колективі. І взагалі куча позитивних емоцій. Не перший раз, вже багато раз. Дуже класно, дуже позитивно все. Всі хлопці і дівчата молодці. У запалі боротьби емоції зашкалювали, а за головний трофей – коробку – учасники битви трималися так, наче то був останній скарб в їхньому житті. На війні, як на війні. Хіба що умовно вбиті відразу після закінчення змагань воскресли для нових подвигів. І перемогла, як завжди у таких випадках, дружба. Досить цікаво так проводити час. Це дійсно сплочає колектив. Додаткова робота є роботою, а така неформальна обстановка, скажімо так, воно теж дає себе проявити в тій чи іншій мірі. Ну і надіюся, для нашого ресу це точно стане традицією, а надіюся, що інші реси підтримаю, скажімо так, є сусіди, яким недалеко їхати, є зовсім недалеко, яким їхати. Тобто запрошуємо, скажімо так, прийняти участь з нами і проти нас.
десерт у нашій програмі. Смачно, корисно і гаманця не спустошує. Їдальня «Хмельницькобленерго» – рідкісне явище на гастрономічному горизонті Хмельницького. Коли переглядаєш ці відеокадри, відразу пригадаєш і знаного зі школи собаку Павлова, і все про умовні та безумовні рефлекси, а заодно й мамину товстезну книгу «А вкусний і здоровий піші», щедро оздоблену ілюстраціями до всіляких страв. Однак тут усе не на картинці, а на власні очі. А якщо до зорових подразників додати ще й пахощі, які долітають із кухні, уява починає роздмухувати апетит до неймовірних масштабів. Отже, тим, хто хоче схуднути, не радимо дивитися цей сюжет. Хоча не все так однозначно, бо їжа, пропонована тутешніми кухарями, збалансована, має необхідний життєвий набір вітамінів і, на відміну від усіляких фастфудів, не містить надлишку калорій. Тож уперед, наш глядачу, і ми покажемо тобі справжній і цілком бюджетний гастрономічний рай. Зветься він «Їдальня ПАТ Хмельницькобленерго». Їдальня ПАТ Хмельницькобленерго вітає хмельничан та пропонує послуги з якісного приготування. Хочу розповісти про наші послуги. Ми приймаємо замовлення на обслуговування святкових подій у нашому чудовому залі. Також ми пропонуємо послуги з приготування обідів для харчування вдома. Наші смачні і недорогі обіди завоювали довіру наших постійних клієнтів. Також ми займаємося доставкою нашої кулінарної продукції на робочі місця. І з кожним місяцем наших прихильників все більше стає. Отже, скористатися послугами їдальні ви можете не тільки під час обідньої перерви, і не лише в тому випадку, якщо ви працюєте в Обленерго. Тутешній храм їжі тримає свої двері гостинно відчиненими для кожного. Якщо вам бракує часу, кулінарія не ваш коник, або просто ліньки тупцювати біля плити, чаклунки з їдальні швидко і, головне, смачно задовольнять будь-яку вашу гастрономічну забаганку. Все більшої популярності набуває виготовлення та реалізація напівфабрикатів. Це є вареники з сиром, з картошкою, пельмені, голубці, млинці, які є найкращими на Хмельниччині. Наш досвідчений, кваліфікований і привітний персонал завжди радий пригостити наших хмельничан та гостей міста. Чекаємо в гості. І ще хочеться подякувати нашому керівництву ПАТ «Хмельницькобленерго» в особі Козачука Олега Івановича за підтримку і допомогу нашому закладу. Ми нагодились до їдальні якраз у передобідню пору, коли в розжареній печі саме дійшла духмяна випічка. На блюді тіснилися щойно засмажені деруни, у вітрині чекали свого зголоднілого відвідувача незаймані гірки салатів, а з-під кришок велетенських каструль долинали звабливі пахощі. Тут люблять та вміють смачно готувати. Ми стараємося працювати добре. В нас завжди гаряча піща. Ми стараємося, щоб відвідувачі були довольні нашим приготуванням. Наприклад, от в нас завжди дві перших страви, 5-8 страв других. Так само гарніри, різноманітність мучних блюд, а також салатів. Сьогодні ми приготували на перше борщ і солянку. На друге в нас м'ясо з чорносливом, гуляш, відбивна свина, котлета по-полтавськи, риба жарена, м'ясо з овощами. І це, так би мовити, буденний набір страв. А ще ж буває святковий, коли тутешні майстрині показують все, на що здатні. Та ще, на відміну від гонорових рестораторів, усе готують з душею та вміють щадити гаманець замовника. Знаючи все це, вже немало хмельничан обирають із міських закладів громадського харчування саме цей. Вони йдуть сюди, аби замовити конкретні, незмінно смачні і вже улюблені страви. Наші відвідувачі, можна сказати, що люблять усе, але саме більше вони люблять українські страви. Це таке, як борщ, вареники, там, м'ясо по-домашньому. Великою популярністю користується в нас м'ясо по-хмельницьке і також приготовлені котлети південь. Це наше фірмове блюдо.
Отож, якщо ви ще не визначилися, де хочете відзначити якусь подію вашого життя, не вагайтеся і завітайте до їдальні ПАТ «Хмельницькобленерго». Ви будете приємно здивовані і запам'ятаєте цей день лише завдяки теплоті сердець, що прийшли розділити з вами свято, а не через проблеми з кухнею та персоналом. Ласкаво просимо! Смачного! Своєрідна філія їдальні «Хмельницькобленерго» – кафетерій, що розташувався у затишному куточку сервісного центру ПАТ «Хмельницькобленерго». Завітавши сюди, щоб з'ясувати свої питання з обліку та оплати електроенергії, ви принагідно можете смачно попоїсти в обідню пору або просто посидіти з другом за чашкою кави. Тутешній кафетерій поєднав у собі риси звичайного закладу громадського харчування та своєрідного арт-кафе, адже поряд з ним незмінно розгорнуто експозицію творів котрогось із місцевих художників. Отож, ви цілком можете одержати тут і приємне, і корисне. Запашна кава, густо настояна на високому мистецтві, смакуватиме вам ще більше. А приязні усмішки персоналу і ненав'язливий сервіс спонукатимуть вас приходити сюди ще і ще. Шановні подоляни, у вас є чудова можливість подарувати вашим дітям 21 день абсолютного щастя. Відпочинок в одному із найкращих таборів України – Джерельці. Цікаві ігри, концерти, екскурсії, конкурси та розваги, прекрасні побутові умови, смачне та поживне харчування, кваліфіковане медичне обслуговування, а ще плавальний басейн, сучасний стадіон, художня майстерня, спортивний та музичний гуртки, комп'ютерний клас. Їхнє дозвілля проходитиме змістовно, насичено та безпечно. І все це у супроводі ретельно підібраного професійного персоналу. Незабаром розпочинається новий сезон в нашому оздоровчому дитячому закладі «Джерельць». Хочу нагадати, що таборові зміни розпочинаються 9 червня, 3 липня і 27 липня. Тривалість зміни – 21 день. Придбати путівки можна онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницьобленерго». 3 тижні, проведені у Джерельці, залишаться для ваших дітей найприємнішим спогадом про цьогорічне літо. А ще зроблять їх дорослішими та відповідальнішими. Та й у батьків буде нагода трохи відпочити від юних збитків і пригадати забуті радощі життя. Шановні подоляни, споживачі електроенергії! Напружена ситуація із забезпеченням вітчизняних електростанцій газом та вугіллям, на жаль, продовжує загрожувати стабільності об'єднаної енергосистеми України та може призвести до вимушеного застосування графіків аварійних відключень. Тому просимо вас використовувати електричну енергію для підігріву води, пральних машин, інших побутових потреб у нічний час з 23 до 7 години і обмежити її споживання в періоди пікових навантажень з 8 до 10 години та з 18 до 21 години. ПАТ «Хмельницькобленерго» звертає вашу увагу і на можливість суттєвої економії ваших коштів за умови переходу на багатозонні тарифи електричної енергії. Встановивши багатозонний лічильник, ви платите за електроенергію, спожиту вночі, на 50% менше у разі двозонного обліку та на 60% менше у разі тризонного обліку. При розрахунках за зонним лічильником до вашого діючого тарифу застосовуються коефіцієнти. Таким чином ви сплачуватимете за різними тарифами, які залежать від часу доби, коли ви використовували електроенергію. Цю інформацію зонний лічильник фіксує завдяки вбудованому годиннику. Детальніше про тарифи на електроенергію, диференційовані за періодами часу, ви можете дізнатися на офіційному сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» в розділі «Тарифи» або за телефоном контакт-центру. Пам'ятайте, ефективне та ощадне споживання електроенергії не лише допоможе утвердженню енергетичної незалежності України, але й зменшить ваші особисті витрати на забезпечення комфортних умов життя.